На сьогоднішній день депозитарію Нацбанку як юридичної особи не існує. В структурі установи, де виконання зазначених функцій, є лише відповідний відділ депозитарного обліку. Таким чином, штучне об'єднання двох структур призведе до підриву і так вкрай низької інвестиційної привабливості України. При цьому зовсім не врахований фактор всеукраїнського депозитарію цінних паперів. Як сказати, що взагалі депозитарію, який має на ринку 90% оборотів, його взагалі не береться до уваги. Кому це потрібно? Хто від цього виграє? Роль держави має зводитися до мінімуму, а саме щодо створення належного законодавчого і регулятивного поля. І держава в таких випадках не має брати участь, як і акціонер, в таких утвореннях. Учасників ринку перспектива створення центрального депозитарію без долучення до цього процесу ВДПЦ викликала серйозне занепокоєння, оскільки можуть бути втрачені давно напрацьовані моделі вітчизняної облікової інфраструктури. На сьогоднішній день учасникам ринку достатньо складно, тому що коротношення з зарубіжними депозитаріями встановлюють національні депозитарії. Біржовий оборот, прежде всього, обслуговує депозитарії ВДЦП. Тобто, на сьогоднішній день це налог на будь-яку операцію в Україні, дополнительний налог. 4 лютого заступник голови Державного агентства з питань науки, інновацій та інформатизації Віктор Івченко звернувся до прем'єр-міністра Миколи Азарова з пропозицією створити центральний депозитарій на базі Державного депозитарію України, який, власне, державою і контролюється. 7 лютого цього року прем'єр затвердив склад робочої групи зі створення центрального депозитарія. В таку групу не увійшли представники Всеукраїнського депозитарію цінних паперів, створеного представниками фондового ринку.